Жива ялинка для броварів. Вона приїхала на головний майдан надвечір, подолавши сотні кілометрів з Луцька. 40-річну лісову красуню доправляють з кореневищем і обережно саджають у підготовлений ґрунт. Ініціаторами такої акції стали місцеві підприємці. У мерії підтримали. До мене, як до міського голови, звернулися ряд наших підприємців. Це такий подарунок від підприємств міста Бровари для наших дітей, що в нас на площі буде жива ялинка. Тепер потрібно нам всім разом за нею доглядати, щоб вона прижилася, зростала і приносила радість нашим людям. Ялинку транспортували і саджали фахівці, використовуючи американський досвід та сучасне обладнання. Тепер головне – правильний догляд. Саме основне – треба буде добрий полив. Ми гарантуємо, що за 2 роки догляду вона приживеться. Будемо удобрювати, будемо стимулювати кореневу систему. За тим, як саджають зелену красуню, уважно спостерігає місцева малеча. Красиво! Хай стоїть. Росте на радість. Росте на радість. Урочисто запалять 15-метрову живу ялинку в День Святого Миколая. А прикрасять іграшками, що їх навмисно виготовили власноруч броварські школярі.